Ну а харківські депутати отримали повістки в армію просто на сесії міськради. Прізвища мобілізованих оголосили з трибуни. Їх 11. Повістки вручили трьом. Про візит військомів до сесійної зали – далі. Нехорошков Роман Борисович, Київський воєнкомат, 25 червня на 10 годину. Так, у Харківській міській раді зустріли новину про виклик у військкомат одного з колег-депутатів. Прізвища мобілізованих оголошував перед початком сесії помічник обласного військового комісара. В соответствии с законом України про затвердження указу президента про введення частичної мобілізації на території Харківської області, в тому числі проводяться заходи по мобілізації. Поэтому прошу вас предоставить нам выполнить свои обов'язки. Мер Харкова заявив, депутати від армії не переховуються, тому не бачить потреби у врученні курінців у сесійній залі. Я хотів, щоб ви зробили інформацію, а ми вже бачили ці всі такі красиві вручення повісток. Подождіть, будь ласка, поки закінчиться сесія. Усього армійці принесли на сесію Харківської міськради 11 повісток. Вручили 3. Решти депутатів у сесійній залі не було. Самі мобілізовані, що повістки отримали, кажуть, на посаді депутата вони зараз потрібніші, ніж на передовій. Город сьогодні готується к зимі. У нас багато проблем, зв'язаних з проведенням капітальних, текущих ремонтів жилого фонду. Поэтому думаю, что завтра я пообщаюсь с комиссаром, объясню ему те проблемы, которые сегодня есть в жилищно-коммунальном хозяйстве. И думаю, что, возможно, будет дана какая-то отсрочка. Ключевая позиция в том, что смысла то, что они сегодня сделали, вообще не вижу. Итог 0,0. Військові твердять, вручення повісток на робочому місці в межах закону. Для депутатів це місце – міськрада. Тож завтра зранку 11 з них мають з'явитися у військкомат. Оксана Полошевська, Микола Піддублень, Олександр Ушаков. Новини на Першому.